підприємець, співзасновник групи компанії «Нова якість». Стало набагато цікавіше, тому що дуже багато різноплавних завдань, з якими раніше ми не стикались, і які зараз вирішуємо. Тобто стан мереж міста, на жаль, не ідеальний. Кожного дня виникають якісь ситуації, і ти вже звикаєш працювати 24/7, що може щось відбутися ночі, і іноді це потребує особистої присутності. Про діяльність вивезення сміття я задумався в 2008 році, коли була фінансова криза. Я був власником будівельної компанії ЧСУ 525, в нас був контракт з французькою компанією, і гринула будівельна криза, девальвація гривни. І ми для себе побачили той ринок, що можна працювати на вивезенні сміття, на прибиранні міста, при тому це набагато простіше, ніж будувати газові котельні, чим ми займалися до того, дає приблизно такий же рівень рентабельності, а відповідальність в рази менше. І от таким чином ми спочатку виграли один конкурс, а далі почали просто розширювати цей напрямок, тому що зрозуміли, що комунальні підприємства, які працювали тоді, вони неефективні, і приход приватних інвестицій в цю галузь був вигідний і нам, і місту. Тому що, наприклад, на прибирання міста, після того, як ми почали вигравати в конкурсі, сума витрат на прибирання міста зменшилась на 1 мільйон доларів на рік. Дуже багато, тобто практично 98% дуже мало, на жаль, залишається на сім'ю, на себе, на хобі, на захоплення. Не знаю, ніколи не моніторю цю ситуацію, тобто у нас повна свобода думок політичних, неполітичних, тому навіть не скажу. Скоріше за все, ми проведемо спільну нараду і разом визначимо, яким напрямком нам треба йти. Тобто я люблю особисто вникати у всі питання. Коли я знаю, як досконало відбувається кожна технологічна операція, тому я знаю, що питати з цієї людини і як зробити так, щоб вона справлялась на своєму місці. Тобто виключення можуть бути тільки, коли людина не хоче працювати. І насправді це цікаво, тому що я, наприклад, сам можу керувати баштовим краном, який є у нас на підприємстві. Я сам варив перший стик сварки Георг Фішер швейцарської, коли ми купили обладнання для зварки пластикових труб і так далі. І коли ти знаєш свій бізнес досконало, це дає тобі набагато більше можливостей. Ми знаємо, що юридично і морально ми праві, тому що не існує іншої системи, як це зробити так, щоб було вигідно всім. Тому просто не звертаємо на це увагу. На сьогоднішній день жодних, тобто комунікація повністю відсутня. Ми виграли конкурс. Цей конкурс був оскаржений, я говорю про негабарит. Після того ми виграли рішення Верховного суду. От з того моменту жодної співпраці немає, навіть не дивлячись на те, що це все йде на шкоду мешканцям, тому що потерпають із-за цієї відсутності комунікації саме мешканці міста Черкас. В Черкасах. Поки що ми зосереджені на управлінській компанії, і тут ще є дуже багато напрямків, які, скажімо так, споріднені з нами і які принесуть користь, коли їх втілити саме управлінські компанії. Тобто спочатку, в 2019 році, ми вимушені були створити підприємство «Газсервіс» для обслуговування внутрішніх газопроводів, тому що сума, яку пропонувала «Черкасигаз» за ці роботи, на нашу думку, була зависока. І, крім того, містяни столкнулись з масовим відключенням газу, тому що «Черкасигаз» змушували мешканців підписувати індивідуальні договори і не було конкуренції. Ми створили це підприємство, потратили близько 500 000 гривень на отримання всіх необхідних дозволів, ліцензій, і на сьогоднішній день відключення газу практично припинилось. Також ми вимушені були зробити повністю свій друкарський підрозділ, який друкує нам платіжки, листи, і таким чином економити на кошти містян, не залучаючи субпідрядне підприємство. Також запустили свій підрозділ, який займається дезінсекцією по підвалах, перейшли на препарати фірми Bayer, теж покращили якість тут. Придбали 4 автовишки вже. На сьогоднішній день, коли ми заходили, було близько 2000 аварійних дерев на дворах. На сьогоднішній день немає жодного, і ми виконуємо планову обрізку дерев по заявках мешканців.
Також в останній місяць ми запустили підприємство «Нова якісна пошта», тому що для того, щоб повідомити наших мешканців про, наприклад, загальні збори, наші витрати складали близько 2,5 мільйонів гривень. Запустивши власне підприємство, ми зменшили ці витрати до нуля. І таким чином ми зосереджуємося на тих напрямках, які споріднені з нами. За мою родину, за те, що вона мене підтримує. Ми з друзями дивились, є такий блогер Віктор Васильєв, і в нього є чудовий YouTube-канал. І продивившись кілька передач, ми побачили, що володіти літаком насправді приблизно та сама вартість, що володіти непоганою машиною, недорогою машиною. Наприклад, прилетіти в Європу, здійснити посадку в Польщі, ми літали з моїми колегами, коштує 40 євро, взліт, посадка і доба зберігання літака. Це дешевше, ніж поїхати туди машиною. І спочатку ми пішли на курси, тому що ну, для мене про те, що от я, як людина, яка з авіацією була зовсім не зв'язана, це була така нездійснена мрія, було дуже цікаво. Вирішили таким чином. Спочатку прослухаємо теорію, курс теорії коштував 10 тисяч гривень, а там вже далі будемо розбиратися. Прослухали теорію, сподобалось, ну вирішили, підемо же ж здамо медицину, тому що треба отримати медичний сертифікат, і надалі попробуємо політати. З першого разу захопило, ну а далі пішло ще по накатаному, через 3 місяці в мене вже було свідоцтво PPL. В серпні місяці минулого року. Ні, не було, тому що в мене був чудовий інструктор. Ми піднялись на висоту 2,5 тисячі футів. І перше, що він показав, це звалювання. Тобто це така фігура, коли ти даєш малий газ, літак зменшує швидкість, ти тягнеш ручку на себе, задираєш нос, і він починає падати вниз. І в цей момент треба дати ручку від себе, трошки направити його вниз, літак набирає швидкість, і через 5-6 секунд він уже летить горизонтально. І коли ти розумієш, що він може летіти без двигуна, все, страх проходить. І далі було, звичайно, тренування, тобто під час отримання свідоцтва PPL всіх курсантів вчать, як, що діяти в таких аварійних ситуаціях, як посадити літак з відмовившим двигуном. І здача екзамена – це крім трьох годин польоту разом з інструктором, останнє – це ти мусиш вимкнути, вже не просто поставити малий газ, а повністю вимкнути двигун в літака і посадити його з непрацюючим двигуном. Я сам вожу автівку, коли ми придбали наше перше велике підприємство, це ЧСУ 525. Першим рішенням ми всіх водіїв з легкових машин пересадили на вантажні машини, тому що все керівництво нашого підприємства самостійно водить. Я люблю час від часу політати, як відомо, більш я веду доволі скромний стиль життя. Я люблю готувати плов, я люблю готувати на грилі і роблю це доволі часто. Відповідальності, тому що перш за все, коли ти займаєшся бізнесом, займаєшся підприємництвом, ти повинен усвідомити, що гроші – це далеко не головне. Гроші – це десь на 10-му місці. У мене було чудове дитинство, я за це дуже вдячний своїм батькам. Я багато подорожував за кордоном, навіть в часи Радянського Союзу. Я був в 4-5 країнах, що тоді здавалось дуже-дуже круто. На сьогоднішній день в мене близько 90 країн, які я відвідав, але ті перші спогади, вони, мабуть, на все життя. Так, звісно, ми дискутуємо і, скажімо так, практично немає таких прохань про те, що треба купити щось зайве. Все прораховуємо. Ну, звісно, я. Так, звісно, коли ми починали діяльність нової якості, ми взяли величезні кредити. На сьогоднішній день практично всі вони погашені. Є, скажімо так, певна заборгованість, але вона цілком реальна і ми її обслуговуємо вчасно. Для того, щоб покращити якість послуг. І ми чудово розуміємо, що будь-який бізнес неможливий без інвестицій. Тобто це наш основополагаючий підхід, в який би напрямок ми не йшли. Коли ми йшли в зимове утримання доріг, ми вкладались коштами і своїми, і кредитними, і купували нову техніку. Тому що тільки зміна нових технологій дасть змогу отримати якийсь результат, відмінний від того, який був до тебе. Так, звісно. Ми купили телескоп,
купили його пару років тому, і це була спонтанна покупка. Дитина попросила, я на сайті класно подивився, що ціна влаштовувала. Коли він прийшов, він виявився розміром з невеликий холодильник. Він стоїть, ми дивилися в нього пару раз, але займає дуже багато місця. Ні. Мабуть, до 10, до 12. Я люблю подорожувати, і, на жаль, зараз не так багато часу, але раніше я старався відвідувати кілька країн, нових країн. Це не пляжний відпочинок, це саме занурення в атмосферу тих країн. Тим більше є дуже багато можливостей, можна взяти квитки лоукост. Наприклад, кілька років тому ми об'їздили всю Південну Азію. Ми були в Сінгапурі, Малайзії, Таїланді, Шрі-Ланки, Мальдівах, Камбоджі і потратили на це близько $1000 на людину. Тобто ми брали квитки в Air Asia, це лоукост, і самий дорогий квиток між країнами коштує $25. Ми літали з ручною поклажею, тобто не брали чемодани, і в одного з моїх кумів, там половина сумки приїхала додому, це були бублики, які купили, тому що ми їхали експромтом і вирішили, що якщо будуть якісь питання, то візьмемо трохи харчування, все остальне, футболку, шлюпки можна купити. Ми пересікали Атлантику разом з друзями на катамарані. Це було досить цікаво. Основна незвичність в тому, що нам досталась лодка і капітан, на яких взагалі не можна було виходити в море, не говорячи про те, що проходить через Атлантику. На перший день, тобто в мене своя ліцензія шкіпера, але ліцензія на прибережне плавання, океанської ліцензії в мене не було, тому ми домовилися з шкіпером, ми заплатили кожний по €500 за цей переход, і сподівалися, що, в принципі, всі питання будуть вирішені. Приїхали, оглянули лодку, в їй було 15 років, це досить вже, скажімо так, багато для такої лодки, але задаємо питання капітану. Ми перевірили спасательні средства. Так, звісно. Паруса. Є запасні. Такелаж. Є запасний. Помпа. Та помпу хто її перевіряє? У Рогена. Купуємо запасну помпу. Перевірили, зробили запас продуктів, виходимо в ніч, тому що поки завезли продукти, поки все перевірили, кажу, може не варто на ніч? Та ні, ми будемо йти цілодобово, яке питання. Виходимо. І на ранок я весь вечір, всю ніч стояв на вахті. Іду спати, змінившись зранку, заходжу в мою каюту, засипаю на 10 хвилин, просипаюсь від того, що хлюпить води. Вода на яхті в океані, ну такого бути не повинно. Відкриваю під полом люк, бачу 15 сантиметрів води. Задаєш питання, Гена, що сталося, чому не спрацювали аварійні помпи, звідки взагалі вода? Каже, поймаєш, помпи не працюють, датчики поломані, так треба ж поремонтувати. Та поремонтували, не вийшло. І ми починаємо повну інспекцію яхти, у нас виявилися непрацюючі плоти, у нас виявилися непрацюючі жилети, які люди, в яких стояли на вахті. Три штуки ми просто викинули, тому що були дірявими. Слава Богу, було кілька запасних, цього вистачило. В нас рвався такелаж, запасного такелажа не виявилось. І єдиний плюс, що ми якби розраховували, що це буде нелегка подорож, ми з собою взяли близько 40 кілограм інструментів, матеріалів і використали практично все. Ми клеїли цю яхту, міняли на ній вірьовки. Відкачували воду, зробили паралельну систему моніторингу, тому що на кожній яхті є транспондер, який через супутник передає наші координати, щоб рідні могли бачити, де ми. І інші кораблі, до речі, теж могли бачити, де ми. Рогену, скажи код транспондера. Відповідь. Та там десь написано, навіщо вам. Рогена, у нас не працюючий транспондер. Андрій, як можна вийти з неспрацюючим транспондером? Рогена, навірно, точно так же, як з просроченими плотами. Ні, він працює. Просто він завис 2 роки тому і весь час показує, що ми в Іспанії. От я точно не зрозумів, як непрацюючий транспондер відрізняється від зломаного, який показує місто нашого текущого положення Іспанії. Ну, в нас були додаткові системи, ми запустили все це своє, продублювали і вийшли з цієї ситуації.
Мені подобаються гірські лижі, мені подобається дайвінг, мені подобається підводна охота, я байкер, тобто їжджу на мотоциклі. Ну, от здався літак. Прожити його так, щоб тобі було не соромно навіть перед собою. Більш відповідальної і щирої влади, яка дбає саме про мешканців міста, а не про свої особисті інтереси. Я з iOS, в принципі, років, мабуть, 10. Тому просто відсутній вибір. З Андроїдом ні разу не стикався. Я б з задоволенням поспав до обіду, але, на жаль, не виходить, тому просинаюся, їду на роботу на 9. Ретельне планування само собою, але іноді бувають спонтанні рішення, спонтанні ідеї, які теж намагаюсь реалізовувати. Я люблю живу, але минулого року поставили штучну на прохання дружини. Не можу сказати. Всі питання сподобались, дякую. Доволі цікаво.